чорним черемошем вже давно не сплавляють ліс. Але і ця кам'яниста ріка, і Карпати, і люди, які живуть довкола, пам'ятають події тієї кривавої війни. Війни, що не скінчилась для них 9 травня 1945 року. Час прозріння, на який поволі сподівались після перемоги, так і не настав. Сталінська пропаганда намагалась підфарбувати реальне життя, але мільйони, які полягли на полях боїв, повоєнні злидні, голод, ці складові великої перемоги не можна було вилучити з людської пам'яті. Рідні люди, рідна водиця, на добре здоров'я, славний воїне. Да. А після війни, знаєте, я вже тут теж у госпіталь військовому був, лікувався так. Люди були, тепер їх не видно, так. А тоді після війни ті, що в госпіталі лікувалися, одірвали, обидві ніг нема, і рук нема. І такий цурупалок один. І їх не один було. І коли після війни поради відбувалися, то ці ж люди воювали. І вони хотіли теж бути там, а їх не пускали. А там старалися, щоб картину не зіпсувати, не таку загальну. Ну і отак. Нові громадяни суспільства, які потрапили не за своєї волі до братерської сім'ї радянських народів, з самого початку вороже ставились до нового радянського стилю життя. Ми приїхали во Львов. Комендант сказав, ні один воєнослужащий в город не вийде до рассвета, тому що це опасно, вас можуть убити. Тож я ходив по Львову, это самое, с пистолетом в кармане, вот так, шинельно, мне была и пистолет был, рядом с парадными ходами, нам сказали, не ходите, мы что, втаскивали, били по голове. Фронтовий оператор одесит Ян Містечкін був не з полохливих. Він воював у складі диверсійних груп на Північному фронті у Карелії. У 46-му хронікер потрапив до Західної України. Я до 52-го года, когда снимал в западных областях, когда я снимал на селе, меня сопровождали два автоматчика. Утром мы приезжали, днем мы снимали, вечером убирались из села. Очень сложно было, очень сложно. Вы знаете, по-моему, даже намного сложнее, чем в открытом бою. Вот противник, вот я, отношения ясны и все. А тут, конечно, было сложно. На початку повернення більшовиків у Західну Україну, ще у 44-му, її жителі і нова влада зрозуміли – мирне співіснування неможливе. Директор школи був такий солдафон, який прийшов з армії, дуже жорстокий, ходив в кітілі, і так, знаєте, до кожного з нас приглядався, так ніби сверлив очима кожного. Він вважав, що ми всі, знаєте, такі вороги дуже. От, бо взагалі вважали, що місцеві – то всі вороги. І коли мене там перший раз назвали пані, так я це восприйняла як личне оскорблення. Вот. Ну, тому що, да, тепер це вошло в обіход, а тоді, ну, яка я пані? Я зовсім не пані. На значній території Західної України фактично утворилося двовладдя. Вдень влада була радянською, вночі – упівською. Повстанці знищували все, що так чи інакше мало причетність до радянської влади. Жертвами УПА ставали і цивільні, переважно ті, хто приїхав сюди із східних регіонів України. Розправа над ними зумовлювалася здебільшого звинуваченням у співпраці з НКВС, нав'язуванні ідеалів ленінізму та русифікації молоді. Та ми вбивали і будемо вбивати провокаторів.
але провокаторів, а не невинних людей. А ви скажіть, яка революція, яка боротьба за, розумію, за волю, за державу не вбиває своїх провокаторів, які її нищуть? Якщо повстанці били когось чи вбивали, то перший раз його попереджували. Не роби цього. Ви розумієте? Не роби цього. Було таке, то це боротьба. Про справу говори не з тим, з ким можна, а з ким треба. Знаєте, багато таких цікавих, 10 було таких пунктів. На пам'ять треба було вивчити, давати цю клятву. І я з радістю таку клятву дала і виконувала її. І не боялася. Я чомусь дуже була відчайдушна. Я не боялася. Я, ви знаєте, все, я так вступила, що моя мама навіть не знала. У відповідь. Радянська влада розв'язала терор, від якого потерпали не тільки господарі лісів, а й мирні мешканці. Наприкінці війни до Сибіру було вивезено майже 250 000 західних українців. Особлива папка – сектор архіву ЦК партії України. Мають місце абсолютно неприпустимі випадки, коли окремі бійці та офіцери органів НКВС та НКДБ застосовують репресії, підпалюють хати і вбивають без суду окремих громадян, які зовсім не причетні до бандитів, і тим самим дискредитують себе і органи радянської влади. Рубають гуцули та й загадують на щастя. Оцій смереці може судилося йти на Донбас. Сідні, може, підуть до рідного Києва. А ось ця найстрункіша піде просто до самої Москви. Залучення західників до світлого майбутнього Сталін почав з репресій проти Української греко-католицької церкви. Тому вже у травні 45-го при Раднаркомі УРСР була створена ініціативна група з воз'єднання греко-католиків з російським православ'ям. За церковними канонами вона не мала жодних законних повноважень. У лютому 46-го ініціаторів прийняв православний екзарх України митрополит Іоанн. Під час літургії у Воздвиженській церкві Києво-Печерської лаври вони зреклися унії і перейшли до Російської православної церкви. Березня 1946 року у Львові свіжоосвячені єпископи скликають у церкві Святого Юра собор Української греко-католицької церкви і проголошують приєднання до Російської православної. Противники нечуваного насильства над вірою були заарештовані і заслані до сибірських таборів. Та й сам глава греко-католиків, митрополит Йосип Сліпий, перебув 18 років. Сотні служителів церкви, яким пощастило уникнути репресій, роками правили службу у підпіллі. Цілком таємно, особливо папка. Внаслідок банд проявів убито працівників НКВС – 1, сержантів та рядових – 9, бійців винищувальних батальйонів – 2, рапорт активу – 3, місцевих жителів – 4, поранено – 5. Цієї ж ночі у селі Боберки повішено бандитами секретаря комсомольської організації Славика. На місце події виїхала опергрупа. Проводиться розслідування та пошук бандитів. Вибори до Верховної Ради СРСР стали ще одним кроком у справі приборкання Західної України. Чисельність виборців, особливо у селах, не сягала навіть 10%. Утім, це мало бентежило владу. Всі бюлетені були опущені в урни у районних відділах НКВС, і цифри у рапортах подавались справно. Перший секретар ЦК партії України Микита Хрущов щогодину рапортував Сталіну перебіг подій на виборах. Обнаружили паренька. От нього землею воняет на весь. Чувствую, що він, мабуть, цілий місяць сидів під землею. Воняє землею. Но не признається, де Криївка. Не признается, где Криевка. Как добивались признания? А не добивались. Вы думаете, что мы их истязали, били? Ничего подобного. Нет, это было категорически запрещено. Хитростью. Мне убирали.